Добрий вечір, щедрий вечір. Всіх вітаємо, поздравляємо, щастя, радості желаємо. Коротше, Рождество починається у нас уже. Тому що по сравненню з Пенсильванією, 3 години різниця, вони вже відпразнували, а ми тільки починаємо. Приїхали до сина Стаса, зараз збирається сім'я. Тут, думаю, парковки знайдеться, тут якраз на углу. Він живе. І зараз будемо на 5 часов вечора збирається, вже десь минут 15. Шестого, думаю, до 6 доїдуть, бо Елі з Пашою чуть далі їхати. Альона вже приїхала з Степаном. Ми тільки приїхали. І вже будемо збиратися на вечерю. Так що ще всім хорошим людям, всім доброго Рождества. Хто ще не відпразнував, хто ще тільки починає. Ну, сьогодні вихідний день, бо святий вечір був неділю вечором, воскресіння, а перший день, сьогодні понеділок, вихідний дали. Так попалось по календарю. Завтра некоторі працюють вже. І сьогодні некоторі робили, но я з рейса прийшов, я должен віддихати до Нового року. Після Нового року будемо думати. Так що Стас тут украсив собі трохи, щоб діти бачили. Зараз вони поприбігають, будуть бігати тут. Маю, слава Богу, 8 внуків маємо із жінкою. Так що є. Уже розгрузили подарки свої. Привезли духовки. Жінка зробила бараніну, олів'є, холодець, помідори заквашені, все як хорошо, як положено. Хто то там? Ей! Хай! Все, пану, зараз потім вийдете, одне діло запустимо, бо я провірим поки. Тут на вулиці. Бо я так вроді этот, тут у мене, щоб малим потім показати. Так, десь там внутрі остальні. Піду. Окей. Так що, бай, ви ж приїдете? Ні. Ні? Та що це, я ж знаю... Я ж ждав, що ви... Як? Так, все, Мішу з Рождеством поздрав. Окей, все, я чого-то думав, що сьогодні побачимося. Так, заходимо у дом. Тут бабушка вже працює. Вже бабушка працює. Тут подарки вже зносять. Ось я тут приготовили, тут уже. Що тут, скільки? Так. Тут все готове. Тут дід з бабою привіз внукам. Кого день рождення, багато. А тут? Тут вже остальні попривозили подарки, діти. Ой, скільки. Ого. Так, ну добре. Потім я знімлюсь за столом. Як ми тут і 3 ёлки вже поставила. Віолета. Украсила 2 іскусні, одна натуральна.
Так, ну добре. Будемо время, через время начинать, потом снимем. Так, все добре. Ждем ще одну сім'ю. Все, будьте живі, здорові. Всього вам хорошого. Тут ще одна ёлка, третя ёлка. Третя ёлка. А тут що з перекусом буде? Так. Так, тут є даже торт. Is there a write-off? Так, ну все. Yeah. Так, всіх Merry Christmas, ребята. Все, будьте здорові. Степан.